Це будинок на вулиці Українській, 2А. Його житель Сергій Задніпровський каже, ходити повз небезпечно, адже з багатоповерхівки падуть балконні плити. Тут дитячий майданчик, діти, коли гуляють, забігають сюди під балкони, а можеш впасти, плита на дитину. Два тижні тому плита відпала із балкона самого пана Сергія, після чого чоловік звернувся до міського контакт-центру 1580 та керуючої компанії «Місто для людей», яка обслуговує будинок. У 1580 вони приїхали, зробили огорожу аварійну, ну і на цьому все, передали до МДЛ. МДЛ приїхала, сфотографували, потім через десь два дні подзвонили, сказали, що нічого робити не будуть. Я ж не прошу мені відремонтувати балкон, я сам його зроблю. Демонтуйте аварійну плиту, яка загрожує мені і моїм сусідам. Пан Сергій каже, аварійні балкони і в сусідів зверху. На третьому поверсі балкон в аварійному стані і виходити на свій балкон. Я вже боюся, бо кожної миті плита може впасти. Перша плита з балкону третього поверху впала десь 3 роки тому. Це було зимою. Плита впала частково на землю, частково на наш балкон. Одразу я зробив фотографії, повіз до руководства МДЛ, але ніяких дій предприйнято не було. Прес-секретарка «Міста для людей» Валерія Ситник каже, керуюча компанія не несе відповідальність за квартири та балкони. Про це неодноразово повідомляли пану Сергію. Останнє звернення було на міський контакт-центр 20 травня 2023 року. Аварійна служба виїхала на місце, зафіксували огороджувальну стрічку, передали інформацію на керуючу компанію. І в той же день хаус-менеджер вийшла на обстеження, перевірила цілісність стрічки і особисто поспілкувалася з мешканцем. Керуюча компанія як управитель займається обслуговування місць загального користування. Балкон є частиною квартири, отже не є місцем загального користування, це приватна власність. Тому це якби не входить у вартість обслуговування багатоквартирного будинку. Дар'я Пасічник, Євген Андросов, Суспільне новини, Запоріжжя.